Сьогодні початок російсько-української війни. Якщо пам'ятають, на медалях за освобождення Криму стоїть дата 20.02.2014. Саме 20.02 почалась операція, почалась російсько-українська війна. Не ми почали цю війну, але ми в неї обов'язково переможемо. Хочу запропонувати вшанувати хвилину мовчання Небесну Сотню, а також всіх загиблих на російсько-української війни. Там є і буде завжди, і воно обов'язково переможе. Перла України, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Наші ворожки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава!